Стадіон «Ювілейний» став локацією для проведення цікавих заходів. Про один із таких дивіться наступний сюжет. За підтримки відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради та громадської організації «Федерація футболу Бродівського району» було проведено турнір із пляжного волейболу. У цей спекотний серпневий день на стадіоні «Ювілейний», який став осередком проведення активних заходів, була можливість пограти у волейбол. Загалом такі заходи, які досить жваво підтримує відділ культури, туризму, молоді та спорту на чолі з Мар'яною Родін, приносять масу хороших позитивних вражень. І поки літо дозволяє, такі ігри є запорукою міцного здоров'я та сили. Сергій Нікішин, телеканал «Бродівмайн».